Тільки відкрилися, а вже порушили дизайн-код міста. Наприкінці грудня 2020 року на розі вулиць Святослава Хороброго і Михайла Грушевського відкрився черговий магазин електроінструментів, відомої всеукраїнської мережі. Співзасновник Дніпро Дизайн Максим Гольдін розповідає, тут і рекламна вивіска із порушенням, і сам факт оновлення кольору фасаду. Фахівці нагадують, дизайн-код 1250 обов'язковий до виконання всіма підприємцями, які ведуть бізнес у нашому місті. Ані розміри мережі, ані жоден інший статус не дає права порушувати правила. Це не перший їх магазин. Вони знають, що потрібно виконувати умови принципів 1250. Це вимога міста до тих, хто розташовує конструкції на фасаді. В місті з'явились умови упорядження фасадів 1257. Це буде прийде благоустрій, це прийде департамент, інспекція, видасть припис, який потрібно буде усунути ці недорозуміння, і все буде добре. Вони б зекономили на цьому композитному чорному фризі. Букви вони все одно зробили. Тобто їх залишилось розташувати на фасаді. Все.